Михайло Дьорка працює у Мукачівському ліцеї номер 8. Фізичному вихованню дітей навчає вже більше 44 років. Я думаю, що вчитель у школі, він не має права працювати в школі, якщо він не любить дітей і не любить свою роботу. Це не якісь заробітки. Тут повинно бути, як казав Сухомлинський, серце віддаю дітям. Нещодавно чоловік взяв участь у конкурсі Global Teacher Prize Ukraine і потрапив у десятку найкращих вчителів фізкультури України. І випадково я побачив, що Global Teacher проводить такий конкурс. Я заповнив анкету і, можна сказати, що це сюрприз для мене. Я так випадково виграв цей конкурс. Ну, як виграв, попав у десятку, але це теж, я рахую, непоганий успіх. Умови конкурсу – описати свою роботу. Комісія відбирає, там ще враховують, як, чи працює вчитель по-новому, як він перебудовується. Так що я якраз попав у це число. Вчитель переконаний, що потрібно йти в ногу з новітніми технологіями, постійно розвиватися та самовдосконалюватись. Я думаю, що робить мені честь, що я в такому віці і ще перебудовуюся краще за молодих вчителів. Я думаю, що кожен із вчителів, якщо він хоче працювати далі і успішно працювати, повинен проводити уроки цікаво, з новими іграми, з новими вправами і так далі. Часто в сучасному світі гаджети витісняють спорт і життя людей. Пан Михайло ділиться лайфхаками, як залучає своїх учнів до занять фізичними вправами під час дистанційного навчання. Гаджети, сучасний стиль життя молоді – це наш найголовніший ворог. Але для розумних вчителів, як то, якщо тобі щось мішає, треба це використовувати. Нам, наприклад, гаджети допомагають. Ми дуже широко використовуємо гаджети. І на уроках, наприклад, ті учні, які не можуть займатися повноцінно на уроках фізкультури, вони включають собі крокомір і рахують кроки. І на домашні завдання ми перевіряємо через гаджети. Я в Тік-Току даю домашні завдання, і хто повторить цю вправу, вони мають бонусні оцінки. Урок фізкультури в 9 А-класі розпочався з української пісні. Хоча на вулиці вже досить прохолодно, учні з радістю крокують, наспівуючи знайомі мотиви. Класно, проходять цікаво, кожного дня нові вправи. Цікаві, розважальні. Ці уроки дуже сильно нас мотивують для подальшого займання спортом. Ми після цих уроків замотивовані грати в футбол. В школі проводяться різні турніри, День здоров'я, на яких ми граємо клас проти класу. Є багато інвентарю, яким можна займатися. Є де займатися, по-перше, хороші вчителі, вони допомагають вивчати нові вправи. Уроки дуже цікаві, вчитель завжди звертає увагу на дітей. Уроки фізкультури повинні бути веселими і креативними, переконаний вчитель. Адже прививати дітям любов до спорту – це першочергове їх завдання.